Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України. Вітаємо вас, пане Василю. Доброго дня. Пане Василю, з вами хочемо поговорити про те, чи змінилася тактика рашистів під час бойових дій на фронті, і чи вже вони почали вчитися на своїх помилках, і як цьому можна якось, чи це можливо якось цьому зарадити? Ну, по-перше, слід зазначити, що в ході будь-яких бойових дій, в ході будь-яких воєн противники завжди намагаються підлаштуватися під бойові дії один одного або створити протидію тим чи іншим заходом, які використовує противник на полі бою. Тому, в принципі, немає нічого дивного в тому, що російський агресор почав враховувати власні помилки, почав навчатися на полі бою, почав шукати засоби та можливості подолати українську оборону. До цього треба ставитись, ну, якщо так можна сказати, з розумінням, тому що це абсолютно логічні дії з його боку, так само, як і українська армія від перших годин російської агресії, так само намагалася протидіяти російським елементам збройної боротьби, шукала більш-менш вдалі дії. Ми можемо бачити, що деякі засоби протидії російській агресії ми також знаходимо. Що стосується росіян, то ми зараз маємо інформацію про те, що офіційно оприлюднено, що вони почали використовувати тактику штурмових груп. Знов-таки, нічого нового для позиційної війни ця тактика не несе. Вона вперше була застосована ще наприкінці Першої світової війни, коли і німці, і французи, і англійці, і навіть росіяни використовували спеціальні штурмові загони для того, щоб подолати глибоко ешелоновану оборону на Західному фронті. Так само і росіяни, зараз зіткнувшись з проблемою подолання українських укріплень, так само перейшли до використання штурмових груп. Знов-таки ця тактика навіть і для росіян не є чимось принципово новим. Вони її використовували, точніше їх ідейні попередники і попередники суто юридичні Червона армія, Радянська армія використовувала штурмові загони під час бойових дій, під час битви за Сталінград і під час штурму німецьких міст, особливо там Кёнігсберга, Бреслау, того самого Берліна, тобто на працювання в цій сфері радянська військова думка мала. Так само можна згадати, що росіяни тактику штурмових груп використовували під час Першої і Другої війни в Чечні, особливо під час боїв за Грозним. Тобто тут ми маємо для себе розуміти те, що Збройні Сили України так само через певний час знайдуть ефективну протидію російським військам, які зараз використовують цю тактику штурмових груп. Ну, ось те, що на фронт потрапляють ось ті чмобіки, які щойно мобілізовані на Росії без будь-якого навчання чи перенавчання і одразу до бойових дій на фронті, як це впливає, зокрема, і на події на фронті? Знов-таки, ми цю інформацію отримуємо з відкритих джерел, з даних розвідки. Знаємо про те, що значна частина поповнень, які прибувають до російських частин на Східному фронті, це ненавчені так звані тимчасово мобілізовані або ув'язнені, які використовують ЧВК «Вагнер». Звісно, ми можемо розуміти і знаємо про те, що їх бойові якості, вони є значно нижчими, ніж у так самих професійних бойців ЧВК «Вагнер». Вони є значно нижчими, ніж у кадрових частин російських збройних сил, які зараз перебувають в районі Бахмута. Знов-таки, я б не став би їх недооцінювати, тому що кадрові частини російської армії, які вона змогла зберегти і під час битви за Київ, під час боїв на півдні, які зараз діють на Донбасі, це доволі такі кваліфіковані військові частини, до того ж вони мають досвід бойових дій теперішньої війни, який є для них надзвичайно важливим.
Але питання, проблема і проблема для них полягає в тому, що Україна і Збройні Сили не дають їм можливості перепочити, не дають можливості перенавчити інших. І якраз ось ця відсутність часу для навчання резерву, відсутність підготовленого резерву грає проти російського наступу і, сподіваюся, є значним фактором для українців. Пане Василю, варто ще особливу увагу приділити мотивації ворога. Адже якщо говорити про частково мобілізованих, які загалом то не дуже хочуть воювати, то коли лише починалася часткова мобілізація, то в Україні говорили, що дуже високий відсоток із цих мобілізованих буде добровільно здаватися в полон, тому що вони не хочуть воювати. І знову ж таки, ви згадали про тих, які вже повоювали, кадрових військових, повернулися в Росію, то також хотіли ми поцікавитися, а вони дійсно хочуть повертатися в Україну, адже багато хто, ну, принаймні із тих даних, які нам наша розвідка публікує, то багато хто там в розмовах телефоном з рідними каже, що ні за що сюди не повернеться, тому що пережив жах. То яка їхня мотивація загалом? Стосовно мотивації, тут знов таки не можна давати відповідь за всіх представників російських окупаційних військ, які діють на нашому фронті. Ми можемо зазначити, що є декілька доволі таки мотивованих груп в російських збройних силах, які, скажімо так, вижили ще у першій фазі кампанії. Вони і мотивовані, і для себе були на початку війни. Зараз в них з'явилася ще додаткова мотивація помсти, це не можна відкидати. Мотивованими професіоналами є частина групи «Вагнер». В принципі, на цьому, мабуть, ми можемо і завершити облік тих частин російської армії, які є мотивованими. Дійсно, частково мобілізовані, ув'язнені, вони не мають чіткої мотивації, вони не знають цілої операції, вони не знають, для чого вони будуть використовуватись. Їм це ніхто не роз'яснював. Це про це свідчить і як дані нашої розвідки, так і останні інтерв'ю, які знов таки почали з'являтися від Ігоря Гіркіна, який повернувся до. Та, на жаль, розірвався зв'язок з нашими гостями, але спробуємо відновити. Нагадаю, що з нами на зв'язку Василь Павлов, керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України, військовий історик. Ну і з паном Васильом говоримо про те, наскільки і чи змінилася загалом тактика бою у рашистів. Знову є в нас гість на зв'язку. Пане Василю, знову розривається зв'язок, але можете продовжити. Да, тут ми можемо казати про те, що морально-психологічний стан є таким, що, скажімо так, більше грає нам на руку, він є вкрай низьким. Чи можна його покращити? На даний момент росіяни роблять все можливе для цього. Знов таки спливає інформація про те, що намагаються вони налагодити і політичну, і ідеологічну роботу з власними збройними силами. Сподіваюся, що їм це, в принципі, не вдасться. Що стосується ставлення до війни у тих представників Збройних сил Росії, які після проведення участі, точніше, у спеціальній воєнній операції повернулися на територію власної батьківщини, то дійсно ми маємо інформацію про те, що більша частина з них не має бажання повертатися. Вони так чи інакше розривають контракти, вони припиняють служити, і ми бачимо, що повернення такого масового військовослужбовців, які брали участь у бойових діях у початкових фазах російсько-української війни в 22-му році, зараз немає. Але поодинокі випадки, вони існують. Так само ми знаємо про те, що зараз та сама група «Вагнер» намагається покращити, скажімо, власне забезпечення авіаційними силами. Вже є декілька згадок про те, що пілоти, які раніше залишили авіацію, військово-повітряні сили, військово-космічні сили Російської Федерації, вони зараз знову повертаються на службу і використовуються ЧВК «Вагнер». Тобто тут, я думаю, що будуть з'являтися поодинокі випадки повернення учасників спеціальної операції на фронт, але масового характеру це носити не буде.
Пане Василю, але пам'ятаємо, в перші фази війни, ну можливо, десь до осені, дуже часто в засобах масової інформації з'являлася інформація про загибель офіцерів російської армії, зокрема і генералів. Але протягом останнього часу, ну принаймні восени, дуже рідко. Чи рашисти засекретили якось цю інформацію, чи дійсно вже вони зрозуміли чи навчилися так уникати загибелі? Ну, єдине, вже ось остання інформація буквально днями з'явилася про те, що все-таки вже на території самої Росії загинув пілот, майор військово-космічних сил РФ Євген Невлютов, який загинув на аеродромі Дягилєво під Рязанью. Інформація щодо загибелі вищих офіцерів Збройних сил Російської Федерації, вона дійсно перебувала на начальній фазі операції, була влітку в нас в інформаційному полі, і вона скоріше була свідченням того, що в російській армії не все гаразд з управлінням, тому що пане Василю, то стосовно загибелі російських офіцерів на війні. Про, ну, з генералами зрозуміло, ситуація, скажімо так, змінилася, ця інформація на даний момент не афішується, але і росіяни змінили, скажімо так, систему управління військами, і вже на даний момент нема, скажімо так, особливої потреби, і не складається ситуації так, щоб вони перебували безпосередньо на полі бою. Набагато важливішою є для нас і інформація, і значення – це загибель молодшого офіцерського складу, це військове звання від лейтенанта до капітана, можливо, навіть майорів сюди можна підключити. Це якраз та ланка управління військами, яка перебуває безпосередньо на полі бою, це від командирів взводів, командири рот, можливо, командири батальйонів. Тобто безпосередньо ті люди, які керують військами на полі бою, якраз ось їх втрати, на них слід орієнтуватися набагато більше, ніж на втрати генералів, тому що генерали – це така приваблива дуже ціль, але безпосередньо військами на полі бою керують якраз лейтенанти, старлеї, капітани, і втрати росіян у цих категоріях, вони є, ну, якщо і не катастрофічними для них, то вже доволі таки вагомими, і швидко відновити такі втрати можливо лише шляхом, ну, так, проведення так званих прискорених випусків, які зараз вже намічаються на кінець грудня цього року в російських ВВНЗ, для того, щоб наповнити якраз цю ланку, яка доволі таки серйозно проріджена Збройними силами України. Але знов-таки це прийдуть люди, які мають виключно теоретичну підготовку, не завжди навіть високого рівня. І для того, щоб їм набути безпосередньо навичок на полі бою, їм буде потрібен час, їм будуть потрібні досвідчені колеги вищих посад або на рівнозначних посадах, які їх також Збройні Сили України не припиняють утилізувати. Тому питання підготовки ось цих новоприбулих офіцерів також буде стояти для російського командування доволі таки гостро. Пане Василю, ну і хочемо вас поцікавитися, як зима може змінити тактику війни, адже ось вже починаються перші морози і кажуть, що коли земля замерзне, то техніка зможе їхати. Кому це вигідніше в даній ситуації? Ну, знов таки, зима, за великим рахунком, як в принципі і літо, і осінь, вона однаково впливає на обидві сторони цієї війни. Питання буде полягати лише в тому, хто краще скористається тим моментом, який є. Ну, класичним, наприклад, є такий історичний приклад. Це лютий 1944 року на правобережжі України, битва в районі Черкаси-Корсуня, коли німецькі війська не змогли вирватися з оточення через те, що багнюка їм заважала рухатись німецьким танкам. Радянським танкам та сама багнюка абсолютно ніяким чином не заважала, тому що вони були, скажімо так, більше до цього пристосовані, до цього готові. В даній ситуації на російсько-українському
правому фронті переможе той, або точніше, скористається перевагами, які надає погода, той, в кого буде достатня кількість техніки, той, в кого ця техніка буде перебувати в кращому технічному стані, той, хто буде мати підготовлений особовий склад, сподіваюся, що це буде воно. Так, ми теж будемо сподіватися на це. Дякуємо, пане Василю, за ці коментарі. Керівник експертної групи з питань внутрішніх комунікацій Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України Василь Павлов був з нами на зв'язку. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.